День Конституції. Україна відзначає 28-му річницю прийняття основного закону. Захист українців ЄС. ПАРЄ ухвалила резолюції щодо українських ВПО та біженців. Саміт лідерів ЄС. У Брюсселі закликали активізувати військову допомогу Україні та обрали нових керівників. Україна відзначає День Конституції. 28 червня 1996 року о 9 годині 20 хвилин Верховна Рада ухвалила основний закон держави після майже доби безперервної роботи. За проголосували 315 народних депутатів. Конституція України – людиноцентрична, наголосив президент України Володимир Зеленський у зверненні до українців. Війна Росії проти України – людинонищівна. За словами глави держави, Путін щодня б'є по конституційних правах та свободах українців. Попри виклики війни, країна долає непросту дорогу, зокрема на шляху до ЄС. Нині ухвалено історичне рішення про початок перемовин щодо вступу України до ЄС. І цей шлях ми маємо успішно пройти – шлях до Європи, наголосив президент. Кожен день нашого спротиву – це боротьба не лише за наші суверенні території, а й передусім за наші суверенні права, за наші людські права. Ті принципи, за якими ми жили до війни і за якими будемо жити після перемоги. Як громадяни України, незалежної, вільної, успішної. України – частини об'єднаної Європи, частини глобального світу. День Конституції України – це той день, який подарував для України реальну писану можливість визнаватися демократичною правовою суверенною державою, яка має своє майбутнє, заявив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, виступаючи під час міжнародної конференції з нагоди 28-ї річниці Української Конституції. Він наголосив, що Конституція, як паспорт нашої держави, пройшла перевірку і дає можливість триматися нашій державі в найскладніший для неї час. Цей, мабуть, найскладніший для України час. Ми бачимо, що Конституція працює і вона дає можливість триматись нашій державі. Тому що і перелік прав і свобод, які передбачені, фундаментальні основи самого конституційного ладу, пройшли перевірку часом в найскладніший час нашої історії. І тому це вже приклад того і приклад для багатьох інших країн, які сумнівалися в рівні державності України. Новий поштовий випуск «Податки. Армія. Перемога». Урядовці та народні депутати України долучилися до запуску нової марки до Дня Конституції. До випуску увійшли марки незвичної форми – круглі і квадратні. На них зображено монету НБУ номіналом 1 гривня, яка трансформується в кулю. За словами генерального директора компанії Ігоря Смілянського, на створення цього поштового випуску «Укрпошту» надихнула одна з найуспішніших рекламних кампаній зі сплати податків у США під час Другої світової війни та фраза Бенджаміна Франкліна, зображеного на 100-доларовій купюрі. Ніщо в цьому світі не є неминучим, крім смерті та податків. Голова Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев зазначив, що нова марка – це намагання донести до українців, що сплачуючи податки, вони підтримують Збройні Сили України. Марка символізує внесок тилу всіх тих, хто сьогодні працює в тилу, в нашу спільну перемогу. Адже кожна копійка, яку ми сплачуємо податками, сьогодні йде на фінансування наших Збройних Сил, на фінансування нашої армії, на нашу перемогу. І найвищий патріотизм бізнесу, найвищий патріотизм кожного громадянина, який працює в тилу сьогодні, це сплата податків у повному обсязі. А найбільша зрада – це ухилення від оподаткування. ПАРЄ ухвалила резолюцію про довгострокову підтримку українських біженців. В документі політики закликають до посилення політичної підтримки та надання необхідного фінансування для реалізації політики внутрішнього переміщення в Україні. Відтак продовжиться дія директиви ЄС про тимчасовий захист для українців та пошук довгострокових рішень для проживання переміщених осіб. Також резолюція підтверджує право осіб під тимчасовим захистом подавати заяву на отримання притулку та пропонується надання постійного проживання після 3 років перебування. Також Рада
ЄС продовжила тимчасовий захист українців до 4 березня 2026 року. Тож асамблея зазначає, що повернення переміщених осіб до своїх домівок може потребувати років підготовки, яку слід розпочинати вже зараз. Окремо відзначено програми Банку розвитку Ради Європи, який зможе надати гранти для термінового реагування і довготривалих програм допомоги як для ВПО, так і для тимчасово переміщених українців за кордон. Загалом парламентська асамблея Ради Європи підтримала 4 резолюції щодо українських ВПО та біженців, зокрема виплати українцям для повернення додому та викладання української мови у Європі. Найголовнішою стало прийняття доповіді щодо українських переміщених осіб, як внутрішньо переміщених осіб, так і наших біженців за кордоном. Дуже важливі вимоги, до речі, в тому числі і до українського уряду, забезпечити всі необхідні виплати нашим ВПО, допомогти з житлом, компенсації за пошкоджене чи знищене житло на окупованих територіях і інші речі. Взагалі цей тиждень дуже насичений на українські теми. Знаєш, дуже десятки тем, де були присвячені саме Україні. В середу 3 резолюції по Україні були прийняті. Це резолюції, які стосувалися юридичних аспектів російської агресії, також резолюція, яка стосувалася посилення санкцій проти тероризму, проти Росії, і також резолюція щодо збереження культурної самобутності. Надзвичайно важливі теми. Від початку повномасштабного вторгнення РФ понад 5,9 мільйона громадян України знайшли притулок у Європі, а понад 500 тисяч переїхали за межі Європи. В Україні також налічується близько 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Україна разом з партнерами мають протягом кількох місяців розробити план дій за підсумками першого саміту миру, який відбувся у Швейцарії, щоб примусити Російську Федерацію до миру. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час спільної конференції з президентом Євроради Шарлем Мішелем. Ми повинні знайти і підготувати цей план і покласти цей план на стіл. Протягом місяців у нас не так багато часу. Тому що у нас багато поранених і загиблих на полі бою і серед цивільного населення. Ось чому ми не хочемо, щоб ця війна тривала роками. Тому ми хочемо підготувати цей спільний план, покласти його на стіл до другого саміту, другого мирного саміту. Під час засідання Європейської ради Володимир Зеленський назвав необхідні кроки для зупинення терору РФ. Адже нинішнього тиску на країну-агресорку недостатньо. Відтак, Україні необхідна зброя, повітряний щит та далекобійність, зазначив президент України. Також, за його словами, завдання ударів на великій відстані та сучасне ППО – це основа для зупинення російського терору. Лідери Європейського Союзу вітають підписання з Україною безпекової угоди, зазначивши, що військова підтримка країнами-членами ЄС надаватиметься при повній повазі до їхніх інтересів. Це зазначено у висновках Ради Європи в розділі, присвяченому Україні, що були схвалені в Брюсселі під час саміту лідерів ЄС. Європейська Рада також закликала активізувати надання військової допомоги Україні поставками систем ППО, боєприпасів і ракет. Лідери Євросоюзу висловили готовність до подальшого збільшення потенціалу місії військової допомоги на підтримку України. Єврорада знову підтвердила непохитну прихильність ЄС в наданні постійної політичної, фінансової, економічної, гуманітарної, військової та дипломатичної підтримки Україні стільки часу і так інтенсивно, як це необхідно. Оскільки Україна реалізує своє невід'ємне право на самооборону, Європейська Рада закликає активізувати надання військової підтримки Україні, зокрема системи ППО, боєприпаси і ракети терміново необхідні для захисту населення України і критично важливої енергетичної інфраструктури. На саміті лідери країн ЄС обрали нових керівників головних інститутів блоку. Так, глава країн Євросоюзу погодила кандидатуру Урсули фон дер Ляєн для другого терміну на посаді голови Єврокомісії ще на 5 років. Остаточно її ще має затвердити Європарламент 18 липня. В українському парламенті Урсулу фон дер Ляєн називають нашим великим другом, зазначаючи, що євроінтеграційний прогрес України був би неможливий без її активної підтримки. Прем'єр-міністерка Естонії Кая Калас стане головним дипломатом ЄС. Вона замінить Джузеппе Бореля на посаді Верховного представника Євросоюзу з питань закордонних справ і політики безпеки. В Європі її вважають заклятою противницею Путіна та однією з найбільших прихильниць України. В Росії Калас оголосили в розшук через знесення в Естонії пам'ятників радянським солдатам. Колишній прем'єр-міністр Португалії Антоніо Кошта був обраний президентом Європейської ради. Йому тепер доведеться укладати компроміси для спільних рішень 27 голів держав і урядів ЄС. Пані Урсула завжди тримала в пріоритетах питання допомоги Україні у відбитті російської агресії.
Ще одною доброю новиною є те, що на пост високого представника ЄС з безпекової та зовнішньої політики пропонується пані Кая Калас, яка зараз є прем'єркою Естонії. Тут теж можемо не сумніватися в тому, що європейська дипломатія отримує новий такий додатковий поштовх для об'єднання зусиль дипломатичних у протидії російській агресії.